Вітаю вас. Сьогодні понеділок, 11 грудня. Ви дивитеся підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску на вас чекатиме наступне. Безпека у житомирському транспорті. Теплові лічильники у багатоквартирних будинках. Ейфелева вежа у Житомирі. Про це та інше далі більш детально. Понад тиждень маршрутки у Житомирі обладнані валідаторами. Після їх впровадження квиток подорожчав на гривню. Проте не всі водії обілечують пасажирів, а часто житомиряни не вимагають проїзного документу. Чому склалася така ситуація у місті, дивіться далі в сюжеті. Процес видачі квитка дивує і бентежить житомирян. Пасажири фільмують поведінку водіїв маршрутних таксі за кермом. Водії одночасно мусять керувати транспортним засобом, рахувати гроші, видавати решту, вибивати квитки у валідаторі. І це все тримаючи однією рукою гроші, а іншою кермо. Правоохоронці визнають, що штрафувати водіїв за це не можуть. Кажуть, закон таке дозволяє. Якщо тримають мобільний телефон у руці, за це передбачено відповідальність. Усе інше, на жаль, це, ну, скажімо так, сюди не відноситься. Є пункт правил, що водій повинен бути уважний. Уважний, контролювати дорожню обстановку. Житомиряни зізнаються, що часом їздити в маршрутках страшно. Люди засуджують таку поведінку водіїв. Це добре, що дають таблички, так пробуває чи ні? Треба щось друге придумати. Як же їздити цілий день? Це ж шимрак для водителя. Може, вони хорошо, що дають талон, що не можна Питувати. Небезпечно для нас. Ну, негативно, але не маєш контролерів таких з ними, щоб сиділи і контролювали цю ситуацію. Ну, взагалі, мені не страшно, але я думаю, це неправильно. Є такі водії, що вони розмовляють ще й по телефону і керують, і таку погоду то взагалі, я не знаю, це потрібно наказувати. Водночас пасажири свідомо відмовляються від квитка, аби не відволікати водія та хоч якось убезпечити себе в маршрутці. Пасажири не нагадують, а водії не наполягають. Проте дізнатися, чому неохоче видають квитки у шоферів, складно. Чому ви квиточки не видаєте? А вам кондукторів обіцяють, щоб на парі працювати? Нічого поки не говорили. Надо поміпати, іначе не буде. Тому що я їду з грошні, і ви не одного не пробили. Я вже не була автомобіль. Їду з вами з музикалки, і ви нікому квиточка не видавали. Попросить для мене. Це стільки на прохання? Ні. Старого числа. Перше вже було. А що буде з січня? Повірати будемо. Будемо давати, Контролювати та карати за необілечування пасажирів таки будуть, обіцяють міські чиновники. Виправдовують водіїв, мовляв, вони ще не звикли видавати квитки кожному пасажиру. Без інструментів контролю водії поки що не мають того рефлексу і тої відповідальності, щоб це робити. Плануємо на наступний рік запровадження централізованої служби контролю. На рахунок там штрафів водіїв чи пасажирів, це не суто рішення там Житомирської міської ради. Тут безумовно потрібно якби враховувати норми чинного законодавства, які міська влада анонсує впровадження електронного квитка в маршрутках, подібно до того, що нині діє в електротранспорті. Кожен пасажир зможе самостійно себе обілечувати. Вже з наступного року ця можливість, так як вже працює в тролейбусах, вона з'явиться, оплата банківською картою і оплата електронним квитком. Видати квиток до початку руху транспортного засобу – це обов'язок водія. Чинним законодавством продавати пасажирам квитки під час їзди заборонено. Квиток – це єдиний документ, який захищає пасажира у випадку травмування у ДТП. За валідатори в маршрутках житомиряни переплачують 1 гривню приїзду. Світлана Самілик, Роман Прокопенко, Андрій Коцюба, телеканал СК1. У Житомирі влада обіцяла обладнати у багатоквартирних будинках теплові лічильники. Такі прилади планували встановити цього року у 75% багатоквартирних будинків. Для того, аби мешканці квартир могли сплачувати за реально спожите тепло. Чи вже платять житомиряни менше? Дивіться далі. До кінця 2017 року встановити загальнобудинкові лічильники на 75% багатоквартирних будинків пообіцяв колишній заступник міського голови Олександр Фещенко. Плануємо встановити 75% засобів обліку тепла по місту. Загальна кількість буде складати, взагалі по Житомиру нам потрібно 723 будинки,
оснастити засобами обліку тепла. Це буде складати 75%. Станом на середину грудня встановили. Очільник КП «Теплокомуненерго» запевнив, що план навіть перевиконують. То міська область об'язана до кінця року встановити 75% счетчиков. Не город, а іменно область в цілому. У нас є ряд програм, які работают. Первое – это инвестиционная программа, согласно которой мы должны были установить 175 узлов учета. Далее – программа коммерческого учета города. Почему программа коммерческого учета города? Если бы ее не было, то жильцы сами обязаны были компенсировать стоимость узлов учета, их установку и затраты на них. А так как город сделал такую программу, то город 100% финансирует эту программу коммерческого учета. И третье – это программы по международным институциям, то, что касается города. Это программы ЕБРР, СЭКа, плюс программы, которые работают по системе социальной сферы города. Те же НЭФКа, СЭКа и, по-моему, ЮСАИД. Мы должны были для того, чтобы выйти на этот учет, установить 469 узлов. Ну, я думаю, что город перевыполнит эту задачу совместно с социальной сферой, совместно с теми программами, целями, которые были сделаны. Чиновники запевняли, аби зекономити встановленого лише загального будинкового приладу обліку тепла замало. Потрібно встановити ще індивідуальні лічильники та розподільники тепла. Врізається, і вечером, коли люди приходять з роботи, вони вже не замечають ні батарей холодних, нічого, то есть нічого этого нет. Ми делаем в день 7 узлов. 7 бригад работает. Мы можем только 7 домов установить, не более. А ось на прохання показати перелік будинків, на яких вже фактично встановили лічильники, чомусь відмовили. Відтак є розповіді директора комунального підприємства, а документів про хід роботи немає. Ось цей список, який 165. А можна? Так, це ми чекали так довго, щоб його забрати, цей список. То якщо я візьму цей список, я не можу використати. Не можу я вам дати цей список. Ми надішлемо інформаційний запит та обов'язково з'ясуємо, в яких будинках в Житомирі встановили теплові лічильники. Та головне, скільки приладів змонтують. Олександра Давидова, Андрій Коцюба, телеканал СК1. У Житомирі планують встановити зменшену копію Ейфелевої вежі. Розмістити об'єкт посадовці планують у парку культури та відпочинку. Вежа – подарунок коростенського підприємця житомирянам. Проте не усі жителі обласного центру радіють такому несподіваному сюрпризу. Чому розділилися думки житомирян і чиновників з приводу цієї конструкції? Дивіться далі в сюжеті. У парку культури та відпочинку в Житомирі поблизу пішохідного мосту збираються встановити зменшену копію Ейфелевої вежі. Кажуть, це подарунок від міста Коростеню місту Житомиру. Таке у своєму фейсбуці написав головний архітектор Житомира Юрій Безбородов. Конструкція близько 20 метрів у висоту та важить 10 тонн. Підніжжя має сторони 7 на 7 метрів. Металеві пластини оздоблені українським орнаментом. Головний архітектор міста каже, що думали встановити вежу на Соборній площі, Михайлівській або на виїзді з міста. Проте зупинилися на Центральному парку. З літа шукали локацію, бо вона дуже неоднозначна, ця споруда. Потім вирішили, що краще у парку, бо вона має такий розважальний дещо характер. Житомиряни неоднозначно ставляться і до місця встановлення, і до самої вежі. Подарунок коростенського підприємця активно обговорюють у соцмережах. Шкода, що Ейфелева. Нам би не клонувати, а щось своє почати створювати. Парк Шодуара і цей витвір мистецтва – дві несумісні речі, повний несмак. Шодуарівському парку слід вернути природню гармонію, красу, вирішити вже проблему зі сходами і каскадом. Там вже прийти складно. І з малими скульптурами. Має бути якийсь стиль єдиний, а не пхати туди все, що можна. Головний архітектор вважає, що житомиряни неправильно трактують вежу. Вона несе суто розважальний характер. Відноситься к ній серйозно, як візитної карточки Житомира, які можуть стати там, або претендувати на Париж, не стоїть. Тобто це все-таки атракціон. Коростенці теж дивуються, чому об'єкт подарували обласному центру, а не встановили в Коростені. Раніше місце в райцентрі для її встановлення обирали понад півроку. На сайті Коростенської міської ради питали думки містян щодо місця розташування вежі. Новиною про дарування конструкції Житомиру збентежені. Головний архітектор Коростеня телефоном коментує, що місце для встановлення вежі в місті вже визначили. Ми всі готувалися до цього. Була можливість просто поставити на існуючому фундаменті. У нас тут на площі центральній. Що там трапилось між цим підприємцем? Як воно так сталося, не знаю, чесно. Водночас депутат Коростенської міської ради вважає, що від передачі копії Ейфелевої вежі Житомиру Коростень нічого не втратив. Те місце, де нібито її мали встановлювати в Коростені, воно, на мою думку і на думку багатьох мешканців, не таке, як це потрібно було би. Хочете її собі у Житомирі, будь ласка. У Житомирі кажуть, що конструкція допоможе привабити до Центрального парку відпочивальників. Навколо планують облаштувати майданчик та підсвітити вежу ілюмінацією. В будь-якому випадку башня должна работать и
ночное время суток, да. Вот, к сожалению, печальный опыт со срезанным освещением моста. Вот. Будет усилено видеонаблюдение, будет подведено освещение на башню. И внутри это будет, ну, действительно таким аттракционом. Транспортуватимуть конструкцію частинами, а основу башти монтуватимуть на місці. Розпочати монтаж планують навесні. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Житомирська міська рада витратить 5 мільйонів 912 тисяч 100 гривень на реалізацію програми «Житомир – дружнє місто до тварин». Відповідний проєкт рішення оприлюднили на сайті. Згідно із документом, із міського бюджету протягом 2018-2020 років виділятимуть близько 2 мільйонів гривень. Майже усі ці кошти витратять на продовження відловлювання, стерилізацію та евтаназію безпритульних тварин. На інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо гуманного поводження з тваринами витратять 198 тисяч 200 гривень. Вартість деяких заходів, які Житомирська міська рада планує провести у 2018-2020 роках, ще не порахували. Тож цю суму значно збільшать. Житомирські поліцейські затримали шахрая з аферами на сотні тисяч гривень. За зібраною поліцейськими інформацією, підозрюваний відпрацював кілька схем шахрайства, за допомогою яких отримував тисячні прибутки, фактично ніде не працюючи. Чоловік через інтернет-мережу підшукував клієнтів, укладав з ними домовленості про купівлю товару, наприклад, гіроскутерів, і просив надіслати його через поштову службу. У відділенні через третю особу, який надавав підроблені документи, ніби власника товару, отримував його, сплачуючи по накладній лише за доставку. Після реалізації чергової такої схеми правоохоронці затримали виконавця в Луцьку, куди він прибув за товаром. Ще за кілька днів у місті Житомирі за місцем тимчасового проживання був затриманий підозрюваний 28-річний уродженець Червоноармійського району Житомирщини. Із серпня 2016 року чоловік розшукувався Сарненським відділом поліції Рівненщини за низку шахрайств із використанням підроблених документів. Чоловікові, як і його спільникові, оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Вирішується питання про обрання відносно організатора міри запобіжного заходу. На автодорозі Бердичів-Хмільник у селі Любомирівці сталося ДТП. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Рено Логан», 55-річний житель Вінницької області, на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де вчинив зіткнення із автомобілем «Тойота Корола» під керуванням 32-річної жительки Бердичівського району. У результаті ДТП двоє пасажирів автомобіля «Рено», 54-річна жителька Вінниччини та 27-річний бердичевлянин загинули на місці події. Пасажира цього ж автомобіля, 37-річного жителя міста Бердичева, було доставлено до лікарні, однак врятувати його життя не вдалося. Водія також було госпіталізовано із травмами. Водія автомобіля «Тойота» і пасажира, її 10-річного сина, було госпіталізовано до лікарні із травмами різного ступеню важкості. Нині триває з'ясування причини та обставин події у рамках розпочатого кримінального провадження. В Оливському районі поліцейські затримали чергову групу нелегалів бурштиношукачів. Трьох чоловіків віком 21 і 25 років поліцейські виявили у лісовому масиві поблизу села Рудня Хочинська у ході відпрацювання місць можливого ведення незаконного промислу. Старателі саме налаштували процес видобутку, відкачуючи воду з ґрунту. Поряд із місцем стихійного промислу поліцейські виявили автомобіль ГАЗ без державних номерних знаків, що ймовірно належить копачам. Відтак вилучені у порушників мотопомпу, пожежні рукави та інший інвентар і транспортний засіб доставлено до Олевського відділення поліції. Затримані виявилися жителями Сарненського району Рівненщини. Триває подальше з'ясування усіх обставин події. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. Попередня кваліфікація події – порушення правил охорони або використання надр. Чоловікам може загрожувати як штраф, так і обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. Під час пожежі у гаражі в Житомирі виявлено загиблого 70-річного господаря. Про пожежу рятувальників повідомив один із господарів. З'ясувалося, вогонь вже встиг охопити усю покрівлю дерев'яної будівлі. Через захаращеність горища і самого гаражу легкозаймистими матеріалами вогонь міг розповсюдитися на житлові будинки, які знаходилися за 2-3 метри від осередку загоряння. Сусіди повідомили рятувальникам, що усередині може знаходитися власник. Пожежу ліквідували. У захаращеному гаражі фахівці ДСНС виявили загиблого 70-річного господаря. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння. Остаточна причина загоряння зараз встановлюється фахівцями.
Міністерство охорони здоров'я вперше за 18 років змінило норми харчування. Згідно з новим указом МОЗ, дітям зменшили кількість калорій, а дорослим збільшили кількість білків та зменшили кількість вуглеводів, повідомляє Держспоживслужба. Калорійність харчування дітям і підліткам знизили на добу на 15% в середньому. Дітям радять їсти менше солодкого, швидких вуглеводів. Щодо підлітків, МОЗ радить вживати більше білків, тобто м'яса, і менше жирів, особливо сала і масла, а також менше вуглеводів, а це каші, хліб та солодощі. МОЗ пояснює такі зміни тим, що нові форми більш збалансовані і корисні для здоров'я. За зниженням калорійності раціону дітей відомство стверджує, що старі норми харчування застаріли і були завищеними щодо вживання вуглеводів, що провокувало у дітей надмірну вагу та ожиріння. Підліткам вже рекомендується вживати більше білкової їжі для кращого росту і нарощування м'язової маси, йдеться в повідомленні. На Чорнобильській АЕС знайдена частина вертольота, що зазнав аварії у 1986 році. Про це повідомляється на сайті Державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська АЕС». За даними ДСП ЧАЕС, увечері 2 жовтня 1986 року під час обробки даху блоків другої черги ЧАЕС вертоліт Володимира Воробйова через відсутність на тросі висотного крану сигнальної рейки зачепив лопатями трос і впав на землю. Усі члени екіпажу в результаті падіння загинули. Зараз вивчається можливість вилучення і дезактивації елемента хвостового оперення для використання як музейного об'єкту. Стрічка режисера Ахтема Сеїтаблаєва «Кіборги» встановила новий рекорд для національних фільмів у вітчизняному прокаті за касовими зборами. Про це на Фейсбук повідомив голова Держкіно Пилип Ілленко. У перший вікенд прокату фільм зібрав 8 186 тисяч 701 гривню. Нагадаю, що 5 гривень з кожного придбаного квитка на фільм «Кіборги» будуть перераховані на допомогу сім'ям загиблих у боях за Донецький аеропорт. Крім того, «Кіборгів» покажуть у країнах Балтії, а також у Польщі і Канаді. Раніше повідомлялося, що два кінотеатри у Чернівцях відмовилися брати у прокат цей фільм, що вийшов 7 грудня на широкі екрани. Це всі події на сьогодні. Я зичу вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі! В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 11 грудня. У студії Юлія Парух. Вітаю. Житомирський волейбольний клуб «Житичі» виборов кубок відкритого обласного турніру з волейболу. Деталі знає Аліна Кундіч. Вперше у Житомирі до Дня місцевого самоврядування організували відкритий обласний турнір з волейболу серед чоловічих команд. Родзинкою змагань стала участь 4 команд одразу 3 ліг України. Першолігового житомирського клубу «Житичі», вищолігових «Олюртранс» із Луцька та хмельницького клубу «Новатор-2», а також суперлігової команди «Буревісник» школа вищої спортивної майстерності з Чернігова. Вирішили, поки є вікно в чемпіонатах різних ліг, попросити команди, щоб приїхали, організували такий кубок, який, я надіюся і впевнений, що він стане традиційним, щоб показати красивий волейбол, тому що житомиряни вже заскучали за волейболом. Це одна мета. А друга мета у нас в Житичі дуже відповідальний тур на наступні вихідні в Тернополі. І ми цей турнір розглядаємо як один із етапів підготовки до наступного туру. Волейболісти Луцького «Олюртранс» у матчі за бронзу перемогли «Новатор-2» із рахунком 3-2. Із таким же рахунком у протистоянні за перше місце і кубок турніру «Житичі» здолали чернігівський клуб «Буревісник» школа вищої спортивної майстерності. Ми дуже любимо волейбол, і тому ми підтримуємо такі турніри, тим більше цей турнір присвячений Дню самоврядування. Я сам депутат обласної ради. Повірте, в нашій сучасній Україні волейбол тільки починає розвиватися. І фактично команди не є такими, що хтось на голову вищий. Є, звичайно, там команди такі, які грають в суперлізі, там Кажани, скажімо, Локомотив. Це дійсно такі команди високого рівня. А всі решту команди, я вважаю, що вони на одному рівні, більш-менш. В команді «Житичі» мені найбільше подобається гравець Ігор Завірюха. Він показує майстерну гру, він на кожному тренуванні, він віддається наповну. Ігор не говорить, але він так тіпо, підказує, так, там, де треба стояти, як готуватися.
Нагадай, житомирянка Дар'я Самчик стала чемпіонкою Європи. Одну золоту, три срібних, чотири бронзові медалі і у підсумку друге загальнокомандне місце завоювала синьо-жовта збірна на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств, що фінішував у німецькому Дрездені. Єдину золоту медаль у категорії 52 кілограми завоювала вихованка житомирського СК «Андеграунд» Дар'я Самчик. Тренер Руслан Домарецький. У фіналі житомирянка застосувала задушливий прийом і отримала дострокову перемогу, здолавши суперницю із Білорусі Антоніну Кулішову. Срібні медалі здобули Руслан Первак – 65 кілограм, Владислав Ільїн – до 93 кілограм і Баграт Адамія – від 93 кілограм. Бронзовими призерами стали Євген Завгородній, Павло Малютік, Божена Мальцева та Павло Сенченко. Футбол. Шахтар і Динамо дізналися суперників у Лізі чемпіонів та Лізі Європи. У швейцарському Ніоні відбулося жеребкування 1/8 фіналу Ліги чемпіонів та 1/16 фіналу Ліги Європи. За результатами жеребкування донецький Шахтар в Лізі чемпіонів зустрінеться з італійською Ромою. Матчі відбудуться 21 лютого у Харкові та 13 березня у Римі. Нагадаю, команди зустрічалися раніше у сезоні 2010-2011 на цій же стадії гірники двічі перемогли Рому – 3-2 та 3-0. Натомість київське «Динамо» в Лізі Європи поміряється силою із грецьким клубом «АЕК». Цікаво, що за грецький клуб виступає екс-гравець «Шахтаря», «Барселони» та «Дніпра» Дмитро Чигринський. Бокс. Василь Ломаченко без проблем переміг Гільєрмо Рігондо технічним нокаутом. Знай наших, суперник українця не встояв перед постійними атаками боксера та відмовився виходити на бій на 7-3 хвилинку. Крім цього, у 6-му раунді в кубинця зняли одне очко через постійні порушення правил. Відтак Ломаченко захистив титул WBO у другій напівлегкій вазі – до 59 кілограм. Українець здобув 10-ту перемогу у своєму 11-му поєдинку на профі-рингу. Для Рігондо це перша поразка у кар'єрі. Також він втратив титул WBA у категорії до 122 фунтів – це 55 кілограм, де він виступав раніше. Біатлон. Збірна України завоювала срібло в Австрії. У жіночій естафеті на етапі Кубку світу українська команда у складі Віти Семеренко, Юлії Джими, Валі Семеренко та Олени Підгрушної відстала від переможниці збірної Німеччини на 44,9 секунди. Третє місце посіла Франція, яка після останньої стрільби обігнала Росію. Нагадаю, що збірна України вперше за 3 роки взяла участь в естафеті у золотому складі «Сочі-2014». Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!